закумок воїнів-розвідників. У своєму підрозділі Житомирського військового інституту імені Корольова учасники бойових дій, сержант Віталій Іванов, старші солдати Ігор Горбовой та Олександр Наумьот, солдат Данило Перевізний. На чолі парадного розрахунку заступник начальника інституту полковник Андрій Хавчук. Сведений підрозділ курсанток військового інституту університету імені Шевченка. Нині у Збройних силах України на різних посадах проходять службу більше 31 000 жінок військових. Головою цього інституту очолює начальник факультету полковник Ігор Швирко. Стратегічного та оперативного розгортання військ, підготовці громадян України до національного спротиву. Головного очолює командир 115-ї бригади територіальної оборони полковник Михайло Мушук. Урочистим маршем крокує зведений підрозділ учасників АТО, героїв, які сьогодні є резервом Збройних сил України. У складі підрозділу воїни, які мають безцінний бойовий досвід і у будь-який час готові зі зброєю в руках виконувати свій конституційний обов'язок. На чолі розрахунку командир механізованої бригади корпусу резерву підполковник Олександр Марущак. На військовому параді до Дня Незалежності кінологічні підрозділи. Хрещатиком прямують найкращі кінологи зі своїми службовими собаками. Чотири лапі помічники пліч-опліч із військовими сил безпеки і оборони захищають незалежність на сході України та беруть участь у міжнародних миротворчих операціях. Ці столиці – прикордонники. Саме вони першими вступили в запеклу боротьбу з ворогом за незалежність і територіальну цілісність батьківщини. За мужність і героїзм. 957 із них відзначені високими державними нагородами, а четверо удостоєні найвищого звання – Герой України. Курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Зведені підрозділи на параді очолює ректор академії лицар ордена Богдана Хмельницького генерал-майор Олександр Долоцький. У цьому строю 25 представників прикордонних династій, 10 учасників бойових дій та 9 відмінників навчання. Кінологічний підрозділ Державної прикордонної служби України. Упродовж тільки цього року, завдяки цим чотирма бійцям, затримано 142 правопорушники та виявлено понад 20 кілограмів наркотичних речовин і 600 одиниць зброї та понад 2500 набоїв. Зараз на Хрещатику зведений парадний розрахунок Національної академії Національної гвардії України. За час свого існування навчальний заклад підготував понад 35 000 вихованців, чимало з яких своїми досягненнями прославили нашу країну. Очолює парадний розрахунок заступник начальника академії полковник Олег Шабалін.